Вітаю вас на телеканалі «Миколаїв». На годинку 8 ранку, тож телевізійні новини Миколаївщини продовжують свою роботу. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова і до новин. Інша сторона раю – саме під такою назвою Миколаївській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Олексія Гмирьова відкрилась фотовиставка. Експозиція покликана показати зворотній бік Америки. Загалом у виставковій залі представлено 15 робіт. Авторка експозиції Маріана Глинська у 2009 році перебувала в Америці за програмою академічних обмінів. Там жінка досліджувала тему фотографії. Побувала у різноманітних мальовничих місцях, які зазвичай показують туристам. Та найбільше зацікавили Маріану ті райони, якими жителі Америки не пишаються. Зазвичай про США думають те, що це благополучна країна, що це країна мрій, країна Голлівуду, зірок. А вона нам показала один з неблагополучних районів Філадельфії, куди вона вирушила з своїм другом афроамериканцем. І вони подорожували там, їм не рекомендували туди йти. Вони фотографували людей, і не тільки людей, фотографували їхні оселі. В експозиції представлено 15 фоторобіт. Зі світлин не сяють голівудські посмішки та відсутній дизайнерський інтер'єр. На фотографіях зображене так зване гетто. Сподобалась. Саме ця виставка, вона передає нюанси, стан людей в даний момент, настрій. Десь в цілому депресивний характер районів, де робились ці світлини. Євгенію Лаврову фотовиставка розчулила. Каже, фотороботи їй нагадують деякі райони нашого міста. Цікаво, мені сподобалось. Цей бік Америки в нас по телевізору мало показують. Але мені це до болі нагадує наше життя, наші дороги. Ось ці наші обшарпані будинки. Але тут, звісно, я так розумію, провина нас самих. Самої авторки фотографій на відкритті виставки не було. Зараз Маріана Глинська проживає на Західній Україні. Там веде активне громадське життя. А її роботи експонуватимуться у Миколаївській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Олексія Гмирьова до 26 квітня. Потім виставка попрямує до Рівного. Наталя Забазнова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Смажена курка, запечені овочі та риба. У Миколаївській філії Київського національного університету культури і мистецтв відбувся другий студентський фестиваль вуличної кухні «Грильфест». Однакові інгредієнти та десятки різноманітних страв від шести команд. Цьогорічний студентський грильфест відбувся у форматі змагання. Головна страва – м'ясо курки. Саме тому захід з гумором прозвали «Чікен Капець». У кожної команди своє оригінальне меню. Учасникам дозволяється використовувати власні приправи та авторські рецепти. Головне – вкласти в нього душу і серце. Бажано приправити любов'ю. І буде найсмачніша страва. Команда ж першокурсників «Hell.com» вирішила зосередитися на презентації страв. Вони створили особливе пекельне меню. Представляємо приготований з вогником глінтвейн під назвою «Сльози грішників». Свої страви учасники фестивалю продавали. Найкращого обирали за кількістю виручених коштів. Ну, це в першу чергу досвід. Вони вчаться заробляти, отримувати якусь свою маржинальність. І у майбутньому це все будуть використовувати вже у своїй професійній діяльності. Якийсь досвід. Без досвіду зараз випускати студентів з порожньою головою та з порожніми можливостями не можна. Вони виходять і вже до фестивалю вуличної їжі будуть готові одним цим проєктом. Для студентів «Грильфест» – це можливість спробувати себе у майбутній професії, а для гостей – скуштувати щонебудь смачненьке. Те, що я вибрала, мені дуже подобається. В міру гостро, в міру пікантно і дуже свіже. Це дуже свіже, це радує. До заходу долучились і випускники навчального закладу. Так, наприклад, Денис вже працює кухарем у ресторані. На захід прийшов, аби приготувати фірмову юшку від шефа. Мене приглашають вже не перший рік сюди на такі фестивалі. Мене запрошують на перший рік сюди на такі фестивалі. На День туризму я тут завжди. І ми готуємо юшку. Це якби наша традиційна справа. Ось. Організатори заходу планують продовжувати традицію та обіцяють і наступного року влаштувати «Грильфест». Вікторія Чернявська, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому завершимо. Зустрінемось менше як за півгодини. Залишайтесь з нами.